пізда. Не надо! Подивив, який він... Він з деревом в руках! Біжи, блядь! За мною біжи, за мною! Ми йдемо по неізвісній території, алло. Та йдемо нормально, тут дом! А, ну, мені кажется, цей челік з дубінкою. Я в дом, я в дом, я в дом, зайди, закрий двері! Закривай, закривай! Можна с... Чуєш, походу нам пізда! Я чак не здох! Та погоди ти, блядь! Блядь, я убігаць! Їбалося я за тобі! Воно мене за дві тички, фуха, повиїбало мене нахуй! Давай, зомбінатор! Їбаш! Він став АФК! Мене б'ють, він АФК! Убежал. Куда ты убежал? Блять, да нахуй! Блять, я хочу приехать! Ты долбоёб, нет, я выезжаю. Ладно, поїхали дальше. Ой! Эй! Що робити буде? Ми цю хую, блядь. Строили полжизни, блядь. Пиздец, блядь. Тикаю и ноу-стоп. Тикай, тикай, ой. Тикай, тикай. Да нахуй ты двери закрыл, порог, блядь. Братан, мы придем одни. Блядь, ну як так? Уйди. Сука, ты везде насрал. Я не в дверь, в молик. Хорош. Я думав, ти здох. І мене іспугався. Ой, сюди біжить! Сюди там. Ну, сюди біжить. Ніфіга ще це прикольно зробив. Так, де мені поставить этот? Блять! Тихо, призраки, блять, їбані, у мене 15 хп! Точку спавна, поставь собі баран! Я поставив.